Вітаю всіх! Ми, як завжди, в нашій студії говоримо про людей, які змінюють нашу громаду, нашу країну найкраще. Люди, які є рушійною силою для змін, для фактичних дій. І сьогодні до нас завітав дуже приємна молода людина Мирослав Сороченко. Вітаю тебе, Мирославе. Я хочу, щоб ти сам сказав, чим ти займаєшся. Вітаю, дякую за запрошення. Я живу в Білогородці. Я IT-підприємець, засновник громадської організації «Рух місцевих громад». І, відповідно, ми разом з однодумцями і живемо в громаді, і думаємо, яку користь ми можемо приносити саме для нашої громади. Якщо розказати коротко про нашу саме громадську діяльність в нашій громаді, то майже 5 років тому ми вирішили об'єднати свої зусилля з однодумцями і створити громадську організацію. Вона налічувала і налічує там більше 70 членів громади. Ми зрозуміли, що ми і до цього були ініціативними і були в кожного якісь свої певні проекти і напрямки, але ми зрозуміли, що спільно під однією парасолькою ми зможемо зробити більше, будемо більш ефективними. Тому створили саме громадську організацію. І я так розумію, що ви не народилися в Білогородці, ви сюди переїхали. Так, я з Києва. Знайшли ми один одного дуже просто, оскільки громадська діяльність, вона досить часто є і має бути публічною. Для чого? Для того, щоб в певний момент прозвітувати про певну діяльність, особливо коли є залучення чиєїсь допомоги, донорів там, чи якоїсь фінансової. Плюс, як правило, кожен навіть до цього, до громадської організації розумів, що в форматі однієї індивідуальної роботи можна зробити набагато менше, ніж залучивши своїх сусідів, жителів села, в якому живеш. І таким чином, щоб це робити, використовували соціальні мережі, певне сарафанне радіо, знайомі знайомих. І таким чином люди, я вважаю, так притягувались. Ми притягувалися один до одного, і були там ті спільні цінності, які базувалися знову-таки навколо життя в громаді, навколо його покращення маленькими кроками, але покращення. Так, у вас це вдалося. Я так вважаю, що вам це вдається це робити. І наскільки ви вважаєте, чи потрібно взагалі кожній людині долучатися до ініціатив, до якихось громадських зібрань чи щось таке, ідей? Знаєте, тут загальновідомо, що в суспільстві і в різних соціальних групах завжди є 5-10% таких ядра активних людей, які такі є агентами змін, як то кажуть, які рухають процес покращення. Тобто завжди це ядро є. А питання в тому, щоб залучити якомога більше людей в це ядро. І якраз робота в форматі громадських організацій, будь-яких виглядів громадських об'єднань. Це досить ефективний спосіб залучати людей, поширюючи власне бачення, збираючи від них зворотній зв'язок, збираючи проблему, яка є, зокрема, на місцевому рівні. Тому якраз такий може бути формат. Плюс є формат, знову-таки, який можна звернутися до місцевої влади. До війни повномасштабної Білогородська сільська рада, наприклад, запровадила громадський бюджет. Що це означає? Означало, якщо хтось не знає чи не пам'ятає, коли кожен житель громади міг внести ідею на реалізацію проєкту, під яку виділено з бюджету місцевого нашої громади певну суму коштів. Це за один рік відбувся громадський бюджет, підтримали голосування один проєкт, він був пов'язаний зі школою, з обладнанням класів. І я вважаю, це був прям такий хороший перший крок, пілотний проєкт для того, щоб пробувати більше стимулювати людей, проявляти ініціативу. Коли вони відчувають, що ось ідея, ось треба трошки зробити, щоб вона була описана і зрозуміла іншим, трошки акумулювати підтримку сусідів, жителів, розказавши знову-таки назовні, про що йде мова. І ось одразу результат за місяць
видно, що гроші виділені до кінця року, воно було реалізовано. А коли починається ініціатива, завжди потребує не тільки ідея ресурсів, це і людяний ресурс, і грошовий, фінансовий ресурс, і ми це зрозуміли. Але чи можна, я знаю, що ви залучаєте міжнародних партнерів. Як з цього приводу йде співпраця? Ну, по міжнародним партнерам більш активна співпраця, я би сказав, почалася після повномасштабного вторгнення в цьому форматі було, оскільки, якщо ми говоримо, ну, зрозуміло, що після початку цієї повномасштабної війни ми, як і всі громадські організації, і небайдужі громадяни, та й весь, в принципі, народ України, включилися активно в допомогу Збройним силам України. З нашої сторони ми почали комунікувати з закордонними партнерами, когось ми знали, з кимось познайомились. Почали робити формат прямої співпраці з чеськими містами, з Польщею, Німеччиною, Нідерланди. І це було не тільки на території нашої громади, це було реалізовано, це було, в принципі, Бучанський район. Там, зокрема, дітей з міста Буча їздили в Люблін на оздоровлення в 22-му році восени. Або з того ж Любліна там передавали вже для військових, в них є завод по виробництву взуття, саме мілітарного, передавали взуття безкоштовне, ми розповсюджували серед військових. І волонтери кожен в свій спосіб налагоджували цю співпрацю і намагалися залучити там ту допомогу, яку закордонні партнери могли надати. Це, ми ж знову таки пам'ятаємо, що це був формат і продуктів харчування, і предметів гігієни. Там наступний рік це стало більш актуально: генератори, акумулятори. І партнери йшли нам на зустріч, і таким чином ця міжнародна співпраця вона стала набагато ближчою і зрозумілішою. Підтримка Збройних сил України сьогодні найпріоритетніша. І для бізнесу це теж основний такий виклик, на який ми звертаємо увагу. І ви сьогодні до нашої студії принесли таку цікаву коробочку. Це картина завтрашнього дня, я би сказав. Так? Ми всі наближаємо цей завтра перемогу. Ми співпрацюємо з військовими. Конкретно ця коробка від наших добрих друзів з 3-ї штурмової. Ми досить часто саме з ними співпрацюємо. Ми завжди кажемо, ви не витрачайте час, нічого не готуйте. Але хлопці теж вдячні, кажуть, ми не можемо якось вас теж підтримати і з однієї сторони, з іншої сторони. Якщо на це дивляться громадяни, які це можуть побачити, то вони згадують, яка в нас зараз ситуація, що все непросто. Так, я покажу цей ящик, що в ньому є. Бачите, він оформлений хлопцями. Що тут є всередині? Тут є гільзи. Це ми, знову таки, я думаю, всім відомо, зрозуміло. Так, одна розписана, одна в такому, в бойовому стані. Є такий спідометр від підбитого російського танку. Багато він не проїздив. І що я ще додам, це вже не від 3-ї штурмової, але це такий досить, це наш герб державний, але це такий символ, який, мені здається, як хлопці на передовій завжди на нього орієнтуються. Так, він і в тилу. Наш герб, який з однієї сторони нас зв'язує з нашою історією, з Київською Руссю, на яку претендують окупанти. А з іншої сторони, це ще теж непростий герб, він зроблений з Азовсталі. Азовсталь там для нас це теж зрозуміло, який символ незламності. Тому я би теж сказав, що він, мене він досить таки завжди підтримує, мотивує і розуміє, для чого ми це все робимо. Ви отримуєте зворотний зв'язок постійно, і які очікування у наших хлопців, що вони хочуть, що вони кажуть зараз на цей час? Якщо ми говоримо про загалом, хто чого хоче, всі хочуть, звичайно, перемоги, миру. І я вірю в прекрасне майбутнє. Я вірю, що воно настане і, можливо, навіть не тоді, коли ми очікуємо, але при тому рекомендую, щоб, і я так стараюсь робити,
При оптимістичному настрої ми не опускали руки, не були байдужими, а робили все, що ми можемо кожного дня. Саме завдяки таким людям, як Мирослав, ми рухаємось вперед, допомагаємо нашим бійцям на полі бою, створюємо умови для працювання в тилу більш-менш спокійного, але все ми знаємо, що все може бути. Тому збираємо, донатимо і підтримуємо. На все добре. З вами була я, Тетяна Сачкова-Ладік. Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.